Ужгородські залізничники бояться втратити роботу. У травні опубліковано наказ «Укрзалізниці» про реорганізацію відокремлених підрозділів. Йдеться про 9 регіональних пасажирських вантажних дільниць, серед них і Ужгородська. До 1.10 наша дільниця повинна була реорганізуватися з приєднанням до пасажирського вагонного депо «Львів». Розвалювати таку дільницю новостворену я не вижу бачення, і мене підтримують весь народ. Ужгородські залізничники проти приєднання. Вони відправили відповідне звернення до Ужгородської та Львівської профспілок. Там їх підтримали. Звернулися і до керівництва області та держави. З Києва відповіді поки що немає. 19 червня я на пошту віддав. Ну, не знаю, повідомлення ще ніякого не прийшло. Чи пішло воно в адміністрацію президента, чи не пішло, чесно, я не знаю. Нині на дільниці працює понад 600 працівників. Якщо її реорганізують, кілька десятків точно втратить роботу. Значно зменшаться й доходи структури, а керівництво Ужгородською дільницею здійснюватиметься зі Львова. Если хотят эффективность полностью работы всей Укрзалезницы, то должны быть прямые отношения. Начальник каждого любого предприятия должен находиться именно на предприятии. Если у нас начальник депо будет во Львове, то есть он не будет эффективно управлять этим предприятием. У Львівській залізниці стверджують, 25 червня Кабмін видав постанову про реформування галузі. Про приєднання дільниць інших областей до Львівської не йдеться. Всі події, які відбувалися до прийняття цього документа, тобто якісь, можливо, пропозиції щодо реорганізації чи інших змін на підприємствах, з прийняттям цієї постанови просто призупиняють будь-яку чинність. Поки документального підтвердження відміни реорганізації Ужгородські залізничники не отримали. Чекають на офіційну відповідь. Якщо наступного тижня її не буде, колектив дільниці розпочне страйк.